Підприємство, яке він власноруч будував протягом 16 років в рідному Оріхові, знищили окупанти. Втім, у Запоріжжі йому вдалося з нуля відновити бізнес, зберегти колектив та наново запустити робочі процеси. Геннадій Петров – директор підприємства, яке спеціалізується на сільському машинобудуванні. Розповідає, виробляють обладнання для прибирання та перевезення органічних добрив. Геннадій згадує, у квітні 2022 року почалися перші обстріли по підприємству. Тож він разом із колективом був змушений виїхати до Запоріжжя. Вже у травні працівники почали евакуювати і обладнання. Ми навіть змогли евакуювати цей станок «Лістогіб». Його дуже важко було евакуювати, тому що в нього немає центра ваги. Його не можна прямо підняти краном. І при евакуації можна було просто потравмувати наших людей. Евакуація даного станка зайняла около 2 неділь. Під час евакуації нам було страшно, але ми розуміли, що від нас залежить доля нашого підприємства. Були випадки до 2-3 годин, коли ми були в підвалах, бо були масивні обстріли артилерією. Валерій каже, складність евакуації полягала у тому, що обладнання важить десятки тонн. Погрузити його до спецтранспорту було майже неможливо. Під час евакуації даного обладнання, а це прес кривошипний 100-тонний, було затрачено близько неділі часу. Це зайняло відключити його від мережі, зняти анкерування і положити його на землю. Це все робилося вручну. Підприємство, яке нині знаходиться у 8 кілометрах від лінії фронту, військові РФ обстрілюють чи не щодня. Зараз воно знищене на 80%. Обсяги роботи впали в 10 разів, а збитки сягнули мільйони доларів, розповідає керівник відділу збуту Сергій Кучеренко. До війни у нас працювало більше 60 працівників. Ми зберегли половину цього персоналу. По площі підприємства у нас в Оріхові територія займає 20 тисяч квадратних метрів, а в Запоріжжі ми зараз розташовані всього-навсього на 1500 квадратних метрів. В Запоріжжі нам дуже важко працювати, тому що недостатньо приміщення. Принцип роботи в Оріхові був конвейерним способом. Тобто для кожного станка був окремий цех, а тут воно стоїться друг на другий. Скорість производства тут і там в рази менше. Попри труднощі, релокувати бізнес вдалося. Вже третій рік колектив активно надолужує обсяги роботи та відновлює процеси, каже Геннадій. Але ділиться, більше за все, він мріє скоріше повернутися до рідного Оріхова і відбудувати знищене підприємство. Ганна Давидова, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.